слава Вовишньому, слава Вовишньому, і ми всім на землі. Слава Вовишньому, слава Вовишньому, і ми всім на землі. Прибігаю до вернеку пастирі, і несу з собою дари Богу. Слава Вовишньому, слава Вовишньому, і ми всім на землі. На світ прийшов до нас маленький Ісус, який несе з собою любов, мир. Для всіх хочеться побажати, щоб це свято, щоб цей маленький Ісус наповнив і переповнив всі серця наших людей і дав велику надію на майбутнє наше, на краще наше майбутнє. Дуже гарні відчуття, і гарно те, що всі разом ми, і немає між нами такого розділення. А коли ми разом, на небі теж не буде розділення, не буде забору, не буде різних храмів, буде один Бог, і ми разом з ним. І це щастя. Сьогодні нас всіх об'єднує Рождество Христове, і слава Богу, що воно наступило. І погода нам підіграває. Я щось вірю, що в цьому році на кінець завершиться проклята війна. Щоб мир був у душі, щоб мир був у Україні, щоб у нашому місті було тільки процвітання.